гості нашого свята. Ми раді вітати вас в Вершанському діти та юні дорослі. Переступаємо прийти вам, зазираємо в дні, що зваємо в лівості. Куда там дорізок? Ні, ми поки що будемо сюди гості ходити. Шановні батьки, дорогі мої діти вже на 4 роки, мої вже будуть, вітаю вас цим святом. Як кажуть, Бог послухав, мабуть, наші молитви, тому що 4 роки тому рівно набирали, ви знаєте, такий дощ ішов, і я сьогодні рано збиралася, тому, ну невже знов таке свято буде мені? Ну, слава Богу, що нам хоч не сонячне, але добре, що в нас вийшло свято, дійсно святкове. Ви сьогодні його продовжите. А хто це нас не учень першого класу? А? Ну я ще не знаю вас, ще не познайомилися ми. Вона Алінка молодець, ми вже з нею познайомилися. То яка вона умнічка. І з Костю ми вже познайомилися, який молодець. Ох, молодці! Перш за все вам здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Змінився час. Дуже змінився час. І наші діти не винні в тому, що декому дуже важко, декілька разів, а то й 10 разів, потрібно повторити і зробити, щоб щось вийшло. Це я в цьому пересвідчилася вже, слава Богу, працюючи 31 рік, і з кожним роком все важче і важче. А впливається атмосфера на наших дітей, навколишнє, а це все повітря, все, не крик, не ремінчик, не крутик, а ваша допомога. Ну, звичайно, в першу чергу моя, це моя робота, ну і, звичайно, ваша допомога. Ну, я думаю, що в нас буде все гаразд. Тим більше, що я дуже рада, що клас невеличкий. Значить, я зможу більше приділяти увагу кожній дитині. Я думаю, що в нас буде все дуже добре. З понеділка ми вже працюємо у нашому робочому режимі. Кожного дня у нас буде 4 уроки, і один день у нас буде 5 уроків навіть. Це буде у нас десь на 8-15, ви все одно їх приводите на сніданок. Ну і звичайно, я ще тут не знаю режиму, як в них буде, але мабуть на 8-10 повинні діти бути, тому що поснідали, і рівно о 9 годині у нас починаються уроки. Це приладі в нас в основному буде знаходитись постійно. Підручники, зошити, ручки. Я дивлюся, портфелі ви взяли. Ну, звичайно, дитя йде в перший клас, то йому хочеться цього портфельчика. Ясно, що якщо це школа без портфеля. Якщо є бажання, хай поносять, вони потім не захочуть. Хай поносять поки що, це ж для них свято, вони ж його так чекали, щоб одягти цей портфельчик. Як таких домашніх завдань в першому класі не дається. Ну, але якщо вони не почувствують, що вони в школі і не виконувати домашні завдання, то вони будуть думати, що це дитячий садок. Хоча, ви знаєте, цей рік в них так і буде проходити, як дитячий садок. Вони чують, кругом діти гуляють, а вони тут сидять. Ви питають мене на лінійці, а там дядькі машинки будуть? Це ж дітки, вони ж теж хочуть цього ще. Будуть в нас і машинки, будуть в нас лялечки, все в нас буде. Я буду їм давати різні, що вони трошечки виробляли. Хоч 10 годин увечері почитає, хоч буковку якусь розкаже, і все це. Це буде чувствуватися, що це домашні завдання. Ну і звичайно, щоб рука надувалася трошечки, ми заведемо чорновички, рядочок два, щоб трошечки писали. Але щоб ви знали, що як такого домашнього завдання не буде.
Є можливість? Будь ласка. Нема можливості. Не виконайте за це, наказувати ніхто не буде. В основному ми будемо працювати у лоштах з друкованою основою. Ви подивіться. Я дуже задоволена. Дуже хороші в мене дітки. Мабуть, найкращі будуть. Так? Та ні, звичайно, будуть найкращі. Я вас дуже попрошу. Може, я її буду потім розсаджувати, ми тут трошки розберемося. Можливо, я щось не так. Я ще нічого про ваших дітей не знаю, про ваш, про їхнє здоров'я. Будь ласка, ви підійдіть до мене, скажіть, на що мені звернути увагу. Розказати навіть, я вас дуже прошу. Так, в дитячому садку тут, може, не діти проживають, але ваші сім'ї, сімейні стани, я повинна знати. Особливо ті малозабезпечені, оце ми все подаємо в школу, ці всі дані, я все повинна знати. Так що, в мене ваші всі номера телефонів є, можливо, якщо мене щось буде цікавити, я, звичайно, буду зв'язуватися з вами. І щось може в сім'ї таке, ви знаєте, я повинна все знати, тому що це впливає і на дитя. Я ж повинна знати. Так що, ви вже не серцеться, якщо я буду влізти в вашу душу, але я вже повинна знати і чувствувати все в кожне ваше дитя. Це. Будь ласка, ваше запитання. Можливо, я щось вам сказала. Мудрості теж так, як ви нам бажали терпіння. Бо у нас дітки шустрі. Тяжкувато буде. Ну, я за що говорю, то трошки буде тяжкувато. Але надіємося на ваш професіоналізм. І бажаємо... Це не лякає. Я ж кажу, надіємося на ваш професіоналізм. І бажаємо щастя, здоров'я як на роботі, так і вдома, сімейного благополуччя. Здоров'я саме основне. Дякуємо вам. Спасибо. Я тільки здоров'я буду просити, щоб мені ще хватило ваших дітей довести, в люди вивезти, закласти цей фундамент. Ви мені казали, що дуже шустрий, я вже наслухалася, але я вам одразу скажу, що це мене не лякає. Я до дисципліни зразу скажу, перш за все, в мене дисципліна повинна бути. Бо не буде дисципліни, я знаю, що це, говорити з ними і вчити це без толку. Так що я думаю, що буде все нормально.